коронавірус все чесно поламав. Порожню, це є перший раз, мені здається, за існування чи радянської влади, чи українців, це перший раз. Так як тут було літній період, збиралося на святкові дні до 1500, 2, навіть 3000 людей, то ви самі зараз переконалися, що людей нема. Люди, якщо їдуть, з опаскою, щоб не заразитися. Але ми хочемо вам сказати, щоб на свіжому повітрі нас і, напевно, вас всіх коронавірус не достане. Нам, гуцулям, нічого не страшно. Що і вас закликаємо відвідати цю прекрасну полонину. Ми приїхали з Луцька, я вам скажу, дуже, дуже класно відпочивається. Такий прекрасний колорит, подобається. Ми б сюди приїжджали часто. Опи-йопа! Дотримуємося карантину, можна сказати, максимально. І все, скрізь відкрито. Всі в масочках, бачите, як ви бачите, всі в масках ходять. Цілуються не в засос. Так, да, да. Туристів зараз менше через карантин. Ось, хотілося б, щоб нас відвідувало більше людей, тому що є можливість приймати багато на свіжому повітрі, проводити анімаційні заходи. Багато людей втратило роботу, нема можливості утримати всіх працівників, які раніше з нами працювали. Зараз в Карпати не їздять тури вихідного дня. Ось, минулому році в нас щодень був розписаний, привозили автобусами, там, наприклад, щодень відвідувало 5-10 неопланів. Один неоплан – це 50 гостей, як мінімум. Ось, в цьому році такі екскурсії взагалі не приїжджають. Приїжджають люди тільки на власному авто. Відповідно, зменшилася неймовірна кількість туристів. В цьому році, напевно, на відсотків 40 людей менше. Маємо надію, що все-таки приїдуть очікувані гості. Всі нам обіцяли хороший, класний сезон, що в цьому році відвідає багато людей Карпати, оскільки кордони закриті. Сподіваємось, що зараз липень, серпень, вересень будуть більш плідними в плані туризму. В Карпатах зараз чудова погода, звісно, лиють десь літні дощики. Але попри те все, дороги є, погода гарна, туристів мало, запрошуємо в Карпати. Ой, легонька й колонька, легонька, легонька, через тую колоньку боньонька, я зачую колоньку, зачую, зачую, через тую колоньку, дама не зачую. Yeah!